Ми на майданчику біля Тернопільської 19-ї школи. Сьогодні тут перше заняття в рамках літнього табору проводить волонтер з США Алекс Шуліка. Діти знайомляться та грають в ігри. I live in the United States, in Boston, Massachusetts. I also lived in Barcelona. I'm 11 years old and study at the school. I like very like drawing. Well, the goal is first of all to Моя мета – це, перш за все, виховати вміння сприймати на слух англійську серед дітей. Бо англійська відкриває багато дверей і дає багато можливостей для дітей у майбутньому. І, звичайно, повеселитися. Тож це важка комбінація – вчитись і веселитись. І це причина інтересу до англійської в інших країнах. Сподіваюсь, наступного року ми побачимо, що вони будуть взаємодіяти більш активно і, може, вони будуть більш здібними студентами у майбутньому. Марія Колісник закінчила 5-й Г-клас. Ходить в літній табір вже третій рік поспіль. Приходжу сюди в основному заради волонтерів. Мені дуже приємно спілкуватися з людьми англійською, спілкуватися з людьми якихось інших країн. Це дуже цікаво, дізнатися щось про їхню культуру, можливо, про їхні якісь традиції. Щось вони, можливо, розкажуть про себе, я розкажу їм щось про мене. Це дуже цікаво. Цікавий дуже волонтер, я з ним поспілкувалася. Ми в основному говорили про мови у уроки в нас в школі. Я йому розповідала, тобто, про англійську, німецьку, яку ми вчимо, які ще, можливо, польську. Він також цікавився мною, багато розповідав про себе, мені сподобалось. Руслану Яремчуку 10. Учень розповів, чому вирішив вчити англійську. Коли мені було 8 років, в мене була така мрія, що я хочу подорожувати по всьому світу. То дуже корисно для тебе знати англійську мову. За словами вчительки англійської мови Ольги Андрухів, щодня діти проводять в англомовному таборі 4 години протягом 2 тижнів. GoCamp проводить, вони проводять конкурс, який відбувається десь в лютому місяці. Ми подаємо заявку, анкету і створюємо відеопрезентацію нашої школи. Ми виграємо цей конкурс, ми вже третій рік поспіль виграємо цей конкурс і, відповідно, потім ми вже, вони нам висилають дуже багато матеріалів, готують вчителів. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини.